кінець ХХ століття став початком нової ери в історії людства. Глобалізація розмиває кордони між країнами, народами і перевертає з ніг на голову усе життя на планеті. Нині лише за кілька годин ми можемо дістатися іншого континенту. За кілька секунд зустрітися з колегами та друзями з різних куточків планети на відеоконференції. Ми обмінюємося знаннями, технологіями, і вперше в історії людства країни та народи опинились в тотальній взаємозалежності. Та чи готове населення планети усвідомити цей новий порядок? У квітні 2021 року головне шпигунське агентство США заявило про створення Центру з боротьби з ворожим іноземним впливом. Усе через підозри втручання Москви у вибори та намагання посіяти хаос серед американського народу. Сама ж Москва уже понад 20 років має відділ по роботі зі співвітчизниками, що живуть за кордоном. Останнім часом світові наддержави намагаються ретельно оберігати своїх громадян від іноземного впливу і одночасно посилювати власний вплив за кордоном. Ідеальним інструментом для такої задачі є діаспори. Причому на свою батьківщину часто працюють навіть представники криміналу. За неофіційними даними, серед представників легендарної італійської мафії лише 25 тисяч живуть у самій Італії. Решта мафіозі розкидані по планеті і створюють навколо себе закриті мікроспільноти. Російська мафія в США завжди викликала і викликає нервове тремтіння і страх, як у звичайних американців, так і у колег-злочинців з інших діаспор. Втім, однією з найвпливовіших була і залишається китайська тріада. Всі тріади, і на сьогодні є найдавнішою, транснаціональною злочинною групою. 2500 років, фактично, до нашого часу вже існували такі структури. Секрет такої довговічності закладений у особливостях характеру людей, народжених в Китаї. Природженій любові до ієрархії та вихованому з дитинства бажанні бути в спільноті. Китайська культура – це чисто культуральна така сплоченість і віра в себе, свій народ. Вони є дуже замкнутим середовищем, дуже замкнутим. Ми – китайці, ми – діти Піднебесної імперії. Ми мусимо працювати і жити в цьому світі, поширюючи свій вплив, щоб Китай Піднебесна стала найпотужнішою державою у світі. Саме така ідеологія і спонукає китайців працювати на тріади. Тріади на сьогодні контролюють практично весь спектр злочинної діяльності у багатьох державах світу. Саме у КНР найбільший досвід у використанні своїх діаспор як інструмента впливу. Колосальні 80 мільйонів осіб по всьому світу розпорошені не лише з власної волі. Ще 1860 року Пекін благословив підданих імперії мігрувати та поширювати китайські цінності. Так утворились найзакритіші спільноти у світі – держави в державах, так звані «Чайна-тауни». Велетенські китайські квартали розташовані в Мельбурні, Лас-Вегасі, Лондоні, Парижі, Сеулі. Але найбільшим на сьогодні є Нью-Йоркський, де мешкає понад 600 тисяч осіб. Традиційно, уже понад століття, кожен квартал має свого неформального лідера, що жорстко контролює життя своїх земляків. Всі обговорення і рішення відбуваються виключно всередині громад. Як зазначають дослідники, сувора ієрархія базується на тому, що будь-який новоприбулий китаєць отримує допомогу з працевлаштуванням. Отже, він від самого початку завдячує цій громаді. Окрім трудових мігрантів, Китай розсилає світом і свою інтелектуальну еліту. 2018 року у США вибухнув шпигунський скандал. Громадянина КНР Хун Цзіньтана, який жив і працював там більше 12 років, звинуватили в промисловому шпигунстві.
Тану вдалося викрасти у свого американського роботодавця інформацію вартістю понад 1 мільярд доларів, щоб передати її Китаю. Тан – просто один з небагатьох, кого зловили на крадіжці. А скільки секретів таки передали Китаю його громадяни з-за кордону, знають тільки в Піднебесній. До того ж, спецслужби КНР дещо підкоригували свою стратегію. Тепер вони активно залучають для виконання подібних задач іноземців. От, наприклад, підходять до пересічного такого українця, професора, невизнаного генія на своїй території. І кажуть йому, ти приїжджаєш працювати до Китаю і отримаєш відразу підйомні у розмірі, хвилиночка, 100 тисяч доларів. Це лише на твій переїзд. Зрозуміло, що така пропозиція, від якої мало хто може відмовитися. Коли іноземець підписує контракт, отримуючи ці гроші, він іноді навіть не дивиться на те, що його англійський і китайський варіант, вони розрізняються. І важливо, що в китайчиний варіант написаний державною мовою – китайською. Таким чином людина може підписати, якщо не знає китайську мову, все, що завгодно. Навіть підписати собі смертний вирок такого вченого, будь-якого такого фахівця можуть просто тупо здати і сказати, оце він працював сам, ми його не знаємо, і не знаємо, що він взагалі робив на території Китаю, він є злочинцем. Отже, однією з найунікальніших причин міграції є намагання держав поширити свою могутність за кордоном. І це стосується не лише китайських агентів впливу. Біографії деяких мігрантів і досі з цікавістю досліджують конспірологи та спецслужби. Так, справжньою легендою розвідки колись став і одеський хлопчик Гоша. У ранньому віці залишив Одесу, перебрався до Латинської Америки, потім у нього були мандри, він займався різними, скажімо так, авантюрними речами, декілька разів одружувався, допоки не опинився на службі у британській розвідці MI6. За своє яскраве життя Гоша, він же Георгій Розенблюм, він же Сідней Рейнлі, встиг попрацювати на усі найбільші спецслужби світу. Зокрема, подвійним, а іноді і потрійним агентом. Невловимий шпигун, який діяв на всіх фронтах і зміг залишити свій слід в історії. Одеський Джеймс Бонд примудрився організувати ліквідацію цілого ряду більшовиків та замах на Леніна. Завадити утворенню нового рейху у Південній Америці. Побувати радником Черчилля, співробітником ЧК, пілотом канадських ВПС, слідчим, антикваром та багато ким ще. Але у 1925 році його таки схопили та розстріляли за особистим наказом Сталіна. Автор «Бондіани» Ян Флемінг зізнавався, що коли він писав «Агента 007», він використовував як прототип агента британської розвідки СТ-1. Під цим СТ-1 якраз і приховується Яків Розенблюм або син Сідні Рейлі. Розенблюм став не лише прототипом агента 007, але й Остапа Бендера, відомого у радянській літературі. І хоч мандрувати світом, виконуючи таємні місії та секретні завдання – частина професії розвідника, для одесита Розенблюма зміна місця проживання все ж була стилем життя. Цей тренд продовжує набирати популярність і зараз. Все більше людей прагнуть переїжджати у інші країни заради розваги і нового досвіду. Це заключна і найсучасніша відповідь на питання, чому люди мігрують. Понад 200 мільйонів людей на планеті живуть не там, де народились. Причини міграції різні, але які наслідки цього процесу? Що несе міграція планеті? Інновації, процвітання та розвиток? Чи економічний крах та занепад? Кількість мігрантів збільшується в неконтрольованій геометричній прогресії. Ані кращі аналітики планети, ані штучний інтелект не здатні спрогнозувати число тих, хто захоче змінити країну проживання у найближче десятиліття.
масовий рух мігрантів в якусь одну країну може призвести до краху економіки. Підтримують занепокоєння соціологів і історики. Людство вже переживало кілька міграційних криз. Це так званий ефект пляшкової горловини. Коли непередбачувано швидке зростання популяції в певному місці оберталось майже повним вимиранням виду. Історія циклічна. Ми маємо повтори. І те, від чого пала Римська імперія, від переселення її варварськими племенами, які були мігрантами, все це повторюється. Це є виклики, на які на сьогоднішній день цей глобалізований світ не може знайти відповіді. Тому що, зрештою, цивілізації сьогодні, як ніколи, починають зрощуватися. Що утворюється далі, ми не знаємо. Проте є велика небезпека в тому, що, можливо, в майбутньому ми вже не впізнаємо ту Європу, яка була раніше. Найвидатніші цивілізації європейські, які існували, ці величезні імперії, які вимірювали свій шлях в тисячі років, проте вони занепадали саме через прихід нового населення, мігрантів, з якими ці держави не були в змозі домовитись або повністю їх асимілювати до своєї громади. Будувати сценарії із непрогнозованими даними – невдячна робота. Але цілком логічним виходом для людства було б опанування космосу. І от там наша нова міграційна історія. Ми маємо підкорювати новий космос, який для нас був невідомий. Кожен сьомий житель Землі є мігрантом. Можливість обрати для життя будь-яку точку світу робить людей ближчими фізично і ментально. Ми починаємо любити схожу їжу, сміятись з одних і тих же фільмів, співчувати трагедіям незалежно від країни, де сталася біда. Мігранти змінюють і економічне обличчя планети. Щороку лише зі Сполучених Штатів Америки люди надсилають додому більш ніж 600 мільярдів доларів. Вклад українців, що живуть за кордоном, у ВВП нашої країни – 12 мільярдів доларів. І тут враховані лише офіційні перекази. Міграція є мегатрендом сучасного світу. Але чим вона врешті обернеться?